27 жовтня проведи суботній вікенд у компанії найшвидших автоспортсменів. Фінал Ukrainian Touring Championship. Це свіжий подих в історії українських кільцевих автоперегонів. Відчуй швидкість та драйв. Побач напружені перегони на 20 колах. Стань частиною історії. Приємний бонус для тебе – участь у дріфт-таксі, фудкорти, зони відпочинку та дитячі майданчики. Зустрічаємось на автодромі «Чайка» у суботу 27 жовтня о 12:00. Генеральний партнер «Глобус Банк». Квитки на концерт UA.